Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Ось такі в мене стоять у вазочці троянди. 4 січня у дочки було день народження. Бабуся подарувала їй прекрасний букет. Дуже гарні такі трояндочки були, рожеві, з ось такою сорочечкою знизу світлішого кольору. Сьогодні вже 21 січня, тобто ці троянди у вазі, я навіть водичку не змінювала, ось яка вона була налита 4 числа, так вона і стоїть. Вони навіть голівки свої не опустили, як звичай буває з квітами, і у них ще досить такі свіжі пуп'янки, якби я більше за ними доглядала, вимочувала їх, клала в водичку, ну ви всі знаєте, як оживити квіти в вазі, то вони, мабуть, і взагалі б виглядали як свіжі, і в них не було б таких підсушених кінчиків. А ще я помітила, що у цих трояндочок починають, бачите, просинатися усі брунички, вони живі. І ось ця вода внизу, вона не має навіть неприємного запаху, як зазвичай. Тому вирішила, що спробую живцювати цю трояндочку. Я свого часу колись так живцювала із букету троянду Ель Торо, і вона вже більше 20 років росте в мене на ділянці. І ось тепер хочу спробувати цю красуню живцювати. Бачила я десь на ютубі одного з блогерів, що живцюють вони троянду, опускають живці у вологий мох сфагну. Сфагну у мене є, він був засушений, ось так у мене зберігається просто у такій тарі пластиковій. Я для орхідей завжди збираю кору соснову сфагном, тому що висаджую в такий свій власноруч зроблений субстракт у орхідеї. І ось розмочила я сфагном у пакетик, і зараз спробую у вигляді експерименту. Поміщу сюди живці з трояндами, тут буде закритий такий зіп-пакетик, бачите, із такою зіп-стрічкою, і вийде своєрідна така тепличка. Раніше я вкорінювала у баночці з ґрунтом, але приживаємість таких живців була дуже невеличка, із 7-8 штучок один, може два пускали корінці, інші загнивалися. Ось ще спробую у сфагнумі, зараз покажу, як я це зроблю. Моє завдання зараз розділити ось цей пагін на діляночки, на живці. Я буду відрізати і викидати ось цю пошкоджену частинку, яка вже була в воді, і залишатиму 2-3 вузли, ось такі, де є брунички. Ось буде перший вузол. Тут ось ще одна є бруничка з іншої сторони. Залишу ось ці, які сухенькі. Під кутом зрізаю внизу. Потім рахую 2-3 пари бруньок. Ось одна, друга і третя. І тут над бруничкою залишаю приблизно 1-1,5 см і зрізаю під прямим кутом. І ось такий один живець у мене виходить. Ось, забрала я голочки, щоб вони не тянули зайву вологу із живця. І ось цей живець поміщу туди, в таку імпровізовану тепличку, вниз зрізом. Зріз буде знаходитися у сфагнумі, я потім ще зверху прикрию вологим сфагнумом. Під кутом ось так покладу його, а зверху ось тут буде уже не в сфагнумі верхня частинка, яку ми зрізали під прямим кутом. Зараз я всі так трояндочки зроблю. Ось тут з цього шматочка можна зробити ще одного живця. Нижню частину під кутом роблю. І знову один, два, третій вже не буду, бо там дуже тоненька гілочка. Дві пари бруничок ось так зроблю. І ще трояндочка постоїть в скляночці, порадує деякий час нас своєю красою. Ось такий, бачите, вийшов живець. Цей живець на дві пари бруньок.
Так само його поміщую в пакетик. І ці дві трояндочки, які залишилися, зараз таким самим чином надріжу. Луничка, але вона така підсохша. Друга, третя ось тут зріжу. І ще один, два, три ось тут зріжу. І так само цю троянду. Тут така гарна брунька. Бачите, вона вже прокидається. Зроблю один, два, три. Тут надріжу і тут дві також надріжу. Ось таким чином я розмістила. Вийшло у мене 6 живців з кошеним зрізом вниз і прямим зрізом верхньою брунькою наверх. Прикрила гарно сфагнумом. Зараз ще трошки зволожу водичкою. Водичку я взяла перекипрячену, охолоджену. Ось так. І виходить, що верхівочки стирчать нагору, а нижні частинки ось так у мохові. Зараз все розправлю обережно. Закрию зіп-пакетик. І буде така тепличка. Поставлю на світле місце, на тепле, десь біля підвіконня. Ось так в результаті виглядає мій імпровізований парничок. За рахунок того, що тут зіп такий пакетик, створиться мікроклімат. Десь приблизно раз на тиждень я буду відкривати, коротко провітрювати, щоб там не запліснявіло нічого, і спостерігатиму. Так роблю я вперше, експериментую, і будемо разом з вами експериментувати, подивимося, що з цього вийде. По можливості буду знімати відео, що далі відбувається з цими живцями. В ідеальному варіанті з нижньої частини має утворитися калюс і піти корінці. Коли підуть корінці, невеличкі, маленькі, перші, тоді вже можна буде пересадити в ґрунт і тримати далі під пляшечкою. Ну, побачимо, побачимо. Вперше я це роблю. Не завжди в мене виходить живцювання троянд в домашніх умовах. Троянда краще вкорінюється на вулиці і практично завжди дуже гарно вкорінюється в землі. Але, як правило, в першу зиму у мене такі молоденькі кущики вимерзають, бо коріння ще не досить міцне. А в домашніх умовах я двічі живцювала троянди. Перший раз це була троянда Ель Торо, про яку я вам раніше розповідала. І другий раз троянда Ексельза плетиста. Але тоді обидва рази я в ґрунті їх вкорінювала під пляшечкою. А ось зараз ще спробую і ось так у сфагнумі. Подивимося, що з цього вийде. Далі буде. Всім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!